прикидалися таксистами та грабували відвідувачів розважальних закладів. Троє зловмисників обирали жертв в центрі міста, пропонували їм вживати спиртні напої та проїхатися нічним містом. Як тільки громадяни втрачали пильність, учасники банди забирали їх майно. Телефони, золоті прикраси, банківські картки тощо. Організував злочинне угрупування 27-річний чоловік, спільно з трьома раніше судимими громадянами, з якими познайомився у місцях відбування покарань. Інколи застосовували до потерпілих фізичне насильство. Відібрані речі збували через знайомого працівника у ломбард. Затримали організатора та двох учасників одразу після скоєння ними чергового злочину. Вони затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Поліція вживає заходи для затримання та притягнення до відповідальності всіх учасників угрупування. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна.